Парламентская ассамблея Совета Европы осудила выборы в Крыму и призвала к продолжению санкций против России. В принятой резолюции отмечается, что проведение выборов в Госдуму грубо нарушает международное право и ставит под сомнение легитимность избранной Думы. В резолюцию также вошла поправка рекомендаций странам ЕС не снимать с России санкции до восстановления Украиной контроля над оккупированными территориями. Ці резолюції, які були ухвалені вчора, вони визначили ті проблеми, які в тому числі були після окупації і агресії. Я говорю зараз і про заборону Меджлісу, я говорю зараз і про те, що ПАРЄ підтвердила присутність російських військ на території на Сході. Ми говоримо зараз і про наших політв'язнів, про те, що Росія їх не звільняє, і цілу низка інших проблем, про неможливість захищати свої права на території Сходу, наприклад, тих судах, які існують, тобто неможливість добитися правосуддя. Ми звертаємося до Міжнародного кримінального суду, де ми подаємо всі факти про скоєння воєнних злочинів і злочинів проти людства. Це раз. Друге, ми подаємо до Міжнародного суду ООН, де ми намагаємося притягнути відповідальність Росії до того, що вона порушила конвенцію щодо ліквідації расової дискримінації.